Львів, Збараж, тепер Тернопіль. Зять Степана Бандери Андрій Куцан прилетів із Німеччини в Україну на кілька днів. Тут разом із всією країною відсвяткує День Незалежності. Із донькою Бандери Наталкою він побрався у 1970-му в Торонто. Потім жили разом у Мюнхені. Наталка померла у 85-му. У цьому шлюбі Андрій Куцан мав двох дітей. Донька Софія зараз працює в Німеччині лікарем, син Орест – юристом. Свого тестя Степана Бандеру чоловік згадує як людину добру та щиру. Я мав нагоду з ним провести півгодини і пізнати цю людину. Степан Бандера зробив на мене колосальне враження, як молодого студента. Він був скромної вдачі, але від нього промінювала велика мужність, доброта. Про Бандеру своєму чоловікові Наталка розповідала як про доброго батька, який піклувався про родину аж до смерті. Сам Андрій Куцан, хоча і живе майже все життя в іншій країні, проте долею українців щиро переймається. Я хотів би побажати з нагоди 22-ї річниці усього благополуччя українцям, щоб вони проживали в доброті, злагоді, і щоб все закінчилося на добро нашої української нації.